Affine. Зараз. Все, вона, ну тут синя, ще тут синя, хоч і дорослий. Все, ходи. Іди сюди. Афіна. Афіна, йди сюди, до мене. Сідай. Сядь. Іди сюди. Сядь. Скажи. Скажи мені, скажи, давай, скажи. Хто ти? Давай. Эх, Афіна. Ну, може, пусть это как-то. Може, і лякає та камера. Сідай. Хочеш? Голос. Давай. Давай, скажи. I love you. I love you. Давай. Попроси, I love you. Давай, скажи. Ні. I love you. Ні. Попробуй ще останній раз. I love you. I love you.